Співали собі, люди сходилися і співали, були всякі пісні. То не то, що тепер. Колись люди знали всяких пісень. А, наприклад, коли там, ну, дожали вже там на полі, то, наприклад, зійшлися там гуляти, то теж могли про Бондарівну там заспівати? Могли заспівати любу. Угу. Але як йшли, як вже пляли вінки, випляли вінки, то де йшли з вінком, несли, спеціально брали якусь дівчинку таку малу, нанесла вінки і йшли і латкали. Дожили смо зарана, дожили смо зарана, заріжте нам барана, барана рогатого, барана рогатого, ми в газді богатого. Наш віночок хороший, наш віночок хороший, не дамо го без грошей. Наш віночок без нитки, наш віночок без нитки, не дамо го без п'ятки. А газди нема дома, а газди нема дома, він поїхав до Львова. Ключики купувати, нам горівки давати. А в газди є синочок, а в газди є синочок, що він купить віночок. А в газди є донечка, а в газди є донечка, що їй треба віночка. І так вже скінчили, латкають у голови. Скінчили латкати в голови, беруть вінок другий, голова погостив, вішав, погостив. І беруть вінок другий, йдуть до бригадира. Угу. Так само латкали у бригадира, бригадир теж погостив, йдуть до ланкової. А вже у ланкової, то вже забава була, могла бути до рані. А ланкова, вона сама латкала чи ні? Ну а як же? Тобто вона спочатку... Вона йшла з вінком, йшла до голови, йшла до бригадира. Ну а як же, то вона у нас була відповідальна за все, ланкова, то бригадир був голова, був бригадир, була ланкова. А раніше за Польщі то як було? Ну, за Польщі то все було, мали всі свої городи, то не було колгоспу, це вже за радянської. А за Польщі мали свої городи, то не було нікого, кожен собі... мав свої городи та й сам робив, сам то, а вже як вже радянська прийшла, ну тоді вже було, а то ще було дуже трудно. Бо тепер добре, тепер комбайни, а колись, от попробуйте кілька полі, і люди все жили руками. Жито руками, пшеницю руками, ячмінь, овес, все руками робили. І все жили, все. Але то було якось весело. То було не так, тепер щось люди не любляться, так як колись. Не сходяться. Як є співанка, така співали колись люди, що колись були й добрі роки, жита сі родили. Сусіди сі навиділи, браки сі сходили. І настали кішки роки, жита сі не родіт. Сусіди сі ненавидіт, браки сі не сходіт. А далі щось там було? Так, і все. І, за Польщі то нічого не було. А за Польщі то як латкали, коли в кожного свій город? То не було це, ніхто не цим ці не займав, не було такого. А вже як прийшла, от що то вже радянська, то вже якось люди з цей обичай так підняли.
О, що дожинали, йон добирали. Ну і робили якісь, аби було якось весело. То було весело, якось не так, як тепер. Бо я мала була ще тоді, як це було. Але що я, в мене моя тята була ланкова. І ми жили разом у одній хаті. То я все виділа. Я все виділа. Льон брали, ніхто не, тепер машини все, а колись льон вибрали, стругали токи на колгосп, тік простругали, складали льон і машину грузили камінням. І ще ми діти сідали зверху на камінь, і так машина їздила, потім їм так молотили льон. Не машину. Так було, як тепер. Але то було весело, то люди якісь такі були, ну, якісь привітні, сходились і любились, і, ну, прийдуть 4, ну, 2-4 чоловіка, аби випили по 50 грам, все, вже забава, вже співали, вже, а тепер щось, це все відходить, але я... А чому так? Я не знаю, чи то люди такі якісь зробилися, всі хочуть, а я маю більше, я якийсь не такий, як той, що має менше, я... Ну, на мою думку, ніколи не треба свої традиції лишати і не треба триматися тих традицій, які у нас були. От у нас ми в клубі, у нас є гурт «Сербиця». А що це значить «Сербиця»? «Сербиця» у нас є «Соровиця». У нас є криниця, яка, де стоїть, де є соровиця. Соровиця така, що ми беремо навіть солити. 90% солі вона має. І там на, її таку зробили хатку, і ми туди йдемо збирати, і від того пішло сербиця. І вже багато жінок помирало, прийшли молоді. Але ми не лишаємо свій обичай, ми продовжуємо далі. У нас такі молоді керівники, але такі, що я їм дуже вдячна. За те, що у нас от тепер Назар, молодий хлопець, 18 років, але що за дитина, як він не, все не покидає, всю традицію нашу, старі пісні. Ми співаємо, і от і вчора був концерт. Шкода, що я не попав. Ну от, щоб ви були попали на цей концерт. А латкали то зі скрипкою могли латкати там? Так, музики всі на весіллю могли, всі музики, і жінки приходили, латкали. А тепер ніхто ні латкає на весіллю, нічого, просто так. А як з вінками, то теж під скрипку могли, під сопілку? Могли йти під скрипку, але то собі йшли жінки самі. Без скрипки, без музики вони самі собі йшли і латкали собі так, як я латкаю, так собі жінки латкали. А на весіллю вже латкали з музикою. А, наприклад, а за Бондарівну, то там ну, зі скрипкою, чи там з акордеоном, чи як? З акордеоном, скрипку, та то я співала, от у клубі я співала, Назар мені грав на гармосі, чи то на акордеоні. На акордеоні. І я співала цю пісню, цю співанку. І пісні всякі є. Ну, а ви кажете, що той чоловік, що ви від нього то переймили, то він грав там на скрипці? Ні. Чи він співав просто? Він просто співав. Він такий був, така була людина, він мій сусід був. Така була людина, хоч старий, але він дуже любив це. Любив. Він вже, аби всі зійшли 3-4, по 50 грам вип'ють, все, він вже співає Боднарівну, Хаємочку, всяких на світі таких. А які ще такі? Хаємочку то? Хаємочка. Чекай, дайте, зараз я нагадаю всі про Хаємочку.